Проводяться сьогодні загальновійськові навчання разом з 136-м батальйоном окремої територіальної оборони та тактичною групою катерів. Завдання – відпрацювати загально військові операції щодо знищення розвідувальних груп, виконання не тільки завдань бойових та спеціальних щодо оборони та наступу штурмових дій, а також працювання під час авіаційних дій, виявлення на розвідувальних групи та її знищення. За легендою, отримано повідомлення, що на населеному пункті Літки було здійснено напад невідомим збройним формуванням на блокпост. Під час нападу поранені, захоплена зброя, захоплена автомобільна техніка. Розвідувальний дозор прислідує незаконне збройне формування з метою з'ясування. Це незаконне збройне формування чи розвідувальна диверсійна група. Під час супроводу розвідувальна група противника виявлена, прибула пункт, де в неї схованка, там знаходяться у розвідувальній групі в схованці АГС, додаткова зброя, і починають озброюватися. Дві групи блокування заходять з півдня та півночі, блокують розвідувальну диверсійну групу. Під час стеження з'ясовано, що це дійсно розвідувальна диверсійна група, тому що працюють професійно та мінують підходи до свого схрону. Група розвідки знищує автомобільну техніку та блокує разом з вогневими групами розвідувальну диверсійну групу. В зв'язку з тим, що по периметру є замінування з метою збереження життя військовослужбовців, здійснюється висадка десанту в тил противнику на узбережжя. Під час висадки десанту проводиться розвідка узбережжя, співпраця спільна з тактичною групою річкових катерів, а також знищення додаткових катерів, які намагаються допомогти з евакуацією розвідувально-диверсійної групи. Під час опрацювання застосовуються всі засоби розвідки від спостереження, доведення розвідки боєм, а також доведення розвідки за допомогою безпілотних літальних апаратів. Під час навчань буде використовуватися також техніка, яка була захоплена особовим складом батальйону під час виконання бойових завдань в Бахмуті. Увага всім! Увага всім! Жук! Вперед! Жук! Вперед! По головній дорогі Жук висунувся, це група противника, яка грає диверсійну групу, висунувся в район зосередження свій. І там зараз буде облаштовуватися. Виходимо, виходимо! Йдемо, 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 йдемо! Виходимо, виходимо, виходимо! Кругову оборону! А що таке я сюди? Держите кора! Вижу противника! Вижу противника! Огонь! Це наше? Це наше все, так.
Вільника, надір руку. По праву руку від мене, встали, орда один, зараз. Три габону. Тритон, сюди строїш. Це не дивізіон. Я хочу подякувати кожному з вас за відмінні показники у навченості і у тій мотивації, яку я сьогодні побачив, спостерігаючи за вашими навчаннями. Кожен з вас є фахівцем у військовій справі. Я знаю, що батальйон територіальної оборони нещодавно повернувся з виконання завдань у Бахмуті. Сьогодні, панове, у нас день вишиванки. Я підготував такі невеликі вам подарунки. Це емблема командування об'єднаних сил Збройних сил України, державний прапор України і на тлі такої вишиванки. На згадку від мене, як від командувача, кожному з вас. Щиро моя вам дяка за те, що ви робите. Дякую. Дякую. Ми маємо бути завжди готовими, тому що на нас покладається український народ, наші родини, рідні, близькі нам люди і кожен громадянин України. Він вірить в кожного з нас. І ми не маємо права його підвести. Все. Сьогодні відпрацьовувалося питання спільного виконання завдань дивізіоном військово-річковим, на зброні якого є сучасні катери, а також підрозділу територіальної оборони щодо пошуку, локалізації блокування, в подальшому знищення диверсійно-розвідувальної групи. Була створена легенда цього тренування, і за легендою відпрацьовувалося навчальне питання. Слід розуміти, що кожен воїн має постійно підтримувати себе у стані, готовим до виконання завдань, які можуть бути. Відповідно, для цього необхідні ці тренування, в ході яких він відточує свої вміння, знання і навики. Кожен показав найкращі свої якості, кожен намагався і був показати добрі показники, і кожен був добре мотивований для того, щоб відзначитись на цих тренуваннях з кращого боку. Тож оцінка така, що вони готові, є, звісно, над чим працювати і в подальшому, я з командирами переговорив, і ми надамо їм допомогу для того, щоб вони вдосконалювалися і надалі. Минулого року був створений цей дивізіон, він називається військово-річковий дивізіон. Він входить до складу сили засобів, які займаються обороною Київщини і безпосередньо міста Києва. Є на його озброєнні як катери, які були передані на початку збройного конфлікту, так і в подальшому за рахунок матеріально-технічної допомоги були передані сучасні катери, зокрема від Сполучених Штатів Америки. Вони виконують завдання з патрулювання як Дніпра, так і тих річок, які впадають у Дніпро, задля того, щоб унеможливити будь-які прояви диверсійно-розвідувальної діяльності ворога. Станом на зараз такого не було помічено, але кожна сила має бути постійно натренована для того, щоб в разі чогось відповідно відпрацювати на відміну. Завдання було виконано повністю. Застосовані всі засоби розвідки та знищення ворога, а також за допомогою річної групи тактичної було здійснено десант та знищення засобів евакуації розвідувально-диверсійної групи. Всі завдання було виконано своєчасно, без порушень мір безпеки. Задача навчань досягнута. Особовий склад отримав нові навички і може працювати не тільки в обороні наступі, а також при виконанні спеціальних завдань, які можуть поставити нам батьківщина. Ворог буде знищений. Це я вам обіцяю. Перемога за нами.